Зараз ми з вами розв'яжемо декілька типових завдань по визначенню ступеня окиснення хімічних елементів. В першому стовпчику хімічних елементів ми повинні визначити для кожного із хімічних елементів максимальний ступінь окиснення. Нагадую, що максимальний ступінь окиснення визначається за допомогою періодичної системи Дмитра Івановича Мінділєєва. Максимальний ступінь окиснення визначається за номером групи, в якій знаходиться даний хімічний елемент. Дивимося, силіцій. Силіцій у нас знаходиться в четвертій групі. Значить, максимальний ступінь окиснення селіція дорівнює 4. Далі селен. Селен у нас знаходиться в 6 групі періодичної системи. Це значить, що ступінь окиснення максимально його дорівнює 6. Галій, ось він, він знаходиться в третій групі періодичної системи Мінділєєва. це значить його ступінь окиснення 3. Хром Шукаємо. Хром, у нас, знаходиться в шостій групі періодичної системи, значить його ступінь окиснення максимальний 6. Осмій, він знаходиться в 8 групі, це значить ступінь окиснення його 8 Ксенон, він знаходиться теж в 8 групі періодичної системи. Ви бачите, ось він, значить його ступінь окиснення теж. 8 цинк цинк знаходиться в другій групі, значить ступінь окиснення 2. І рубідій, ось він знаходиться в першій групі, це значить його максимальний ступінь окиснення 1. Ми визначили максимальний ступінь окиснення для даного стопчику хімічних елементів. Другий стовпчик хімічних елементів, для них ми повинні визначити мінімальний ступінь окиснення. Нагадую, що мінімальний ступінь окиснення теж визначається за допомогою періодичної системи Дмитра Івановича Мінділієва. Але розраховується трошки інакше. Як правило, щоб визначити мінімальний ступінь окиснення хімічних елементів, ми повинні від номеру групи, в якій знаходиться даний хімічний елемент, відняти 8. Номер групи мінус 8. Якщо вам важко віднімати числа, причому, якщо одне число буде більше, ніж інше, ви можете використати отаку шкалу. Намалювали собі і тут позначили мінімальну і максимально можливу ступінь окиснення. Наприклад, перший елемент у нас силіцій. Сіліцій знаходиться в четвертій групі, ось він. Це значить його мінімальний ступінь окиснення буде 4 мінус 8. По шкалі дивимося 4 і відраховуємо 8 ділянок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, мінімальний ступінь окиснення сіліція буде мінус 4. Далі селен. Знаходимо селен. його максимальний ступінь окиснення 6. Щоб визначити мінімальний, ми повинні від 6 відняти 8. Знаходимо 6, віднімаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мінімальний ступінь окиснення селену 2 мінус. Нітроген дивимося в п'ятій групі. 5 мінус 8 у нас буде дорівнювати 3 мінус бром. Бром у нас знаходиться в сьомій групі від 7 відняти 8. І у нас буде мінус 1. Мінімальна ступінь окиснення для брому мінус 1. Оксиген шоста група. 6 мінус 8 це буде 2 мінус. Гідроген, хочу звернути вашу увагу на цей хімічний елемент. Він в періодичній системі Дмитра Івановича Менделєєва займає два положення. Перша група. І сьома група. Справа в тому, що цей елемент може проявляти двоякість властивостей. З одного боку, він може нагадувати типові метали, легко віддаючи один електрон в хімічних реакціях а з другого боку, він веде себе як галогени, тому що йому не вистачає всього одного електрону для завершення зовнішнього енергетичного рівня. Для визначення мінімального ступеня окиснення, ми повинні. Взяти е, друге положення гідрогену в сьомій групі. 7 мінус вісім і у нас ступінь окиснення гідрогену мінімальна буде один мінус. Він може проявляти цю ступінь окиснення в сполуках з активними металами, з гідритами. Далі флуор. Він є сусід гідрогена в даному випадку, теж в сьомій групі. мінус 8, і ми маємо один мінус. І нарешті фосфор. Він знаходиться в п'ятій групі, 5 мінус 8, мінімальний ступінь окиснення для фосфору 3 мінус. Завдання виконане.